Є думка з приводу того, що Україна обов'язково стане членом НАТО. На цьому наголосив принаймні держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, двері альянсу для нашої держави залишаються відчиненими. Він також згадав приклад успішного просування на цьому шляху Фінляндії та Швеції. Наголосив, що на Україну очікує таке ж саме майбутнє. Політик переконаний, що російська агресія підштовхує європейські країни приєднуватися до альянсу, щоб захистити своїх громадян і суверенітет.